сервісна функція держави, відокремлення держслужби від політики, відкриті конкурси на посаду держслужбовців. Це ключові моменти закону про державну службу. Через 2 місяці він вступає в дію. Керівництво Нацдержслужби уже готується до масштабної реформи і налаштовує на це рядових держслужбовців. Державні службовці призначаються на свої посади від, як то кажуть, знизу до гори, виключно на підставі відкритих прозорих конкурсів, не за якими партійними квотами. Це втілюється в тому, що державним службовцям категорії А заборонено мати якийсь представницький мандат, тобто бути депутатом. В Україні налічується близько 200 тисяч держслужбовців, третина із них – посадовці органів місцевого самоврядування. Саме їх реформа торкнеться найбільше, кажуть в Національній держслужбі. З огляду на децентралізацію і розширення повноважень місцевої влади. Відповідно, роботи із населенням поменшає, адже передбачається скорочення документообігу. Також вже поменшало державних контролюючих органів. Запроваджується нова модель оплати праці. Збільшується розмір посадового окладу в структурі заробітної плати, а в принципі мова йде про те, що і сама заробітна плата поступово впродовж 2 років має зрости таким чином, щоб мінімальна зарплата державного службовця, посадовий оклад, верніше, державного службовця був не менше 2 мінімальних зарплат в країні. Закон про державну службу був підписаний президентом України наприкінці минулого року, вступає в дію з 1 травня. Оксана Семко, Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на Вежі.